Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Гість студії». Нещодавно відбувся публічний захист цьогорічних проєктів, які на міський конкурс подавали громадські організації Калуша. Із запропонованих 13 проєктів до публічних слухань дійшло 10. Усі 10 будуть профінансовані з міського бюджету і зреалізовані в цьому році. Серед переможців – два проєкти калузьких просвітян. Поговоримо про них з нашою нинішньою гостею, головою Калузького міськрайонного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» Лесею Кирилович. Рада бачити вас, пані Лесю, у нашій студії. Дякую, взаємно. Пані Лесю, просвітяни розробили два проєкти. Один із них під назвою «Декрет про владу». У чому його суть? І що ви ставите за мету, реалізовуючи його саме в цьому році? Дякую за запитання. Ми не могли лишитися осторонь цієї події, яка відбулася 2 квітня 2020 року, а саме 30 років з часу першого засідання, першої сесії Калузької міської ради, тоді ще 21-го скликання Української УРСР. Але фактично це скликання поклало початок відліку демократичних скликань, і його називають перше демократичне скликання. Отже, 1990 рік. Вибори до Верховної Ради УРСР і інших рад місцевого рівня. На Калущині передували цій події багато незвичних подій. Зокрема, уже були створені Товариство української мови імені Тараса Шевченка, діла політична організація «Народний рух України за перебудову», яка згодом стала політичною партією. І на Калущині, і в місті Калущині були відновлені товариства, які були заборонені раніше. Це стосується і Союзу українок. Також можна згадати про те, що виходила з підпілля тоді Українська гельсінська спілка, і важливим етапом було відродження, відновлення, вихід із підпілля Української греко-католицької церкви. Всі ці події надзвичайно впливали на громадське життя, на політичну ситуацію. І можна сказати, що Калущина була у вирі цих подій. Калушани брали дуже активну участь в проведенні перших мітингів. Починалися мітинги ніби на екологічну тематику. Вона була особливо актуальна в кінці 80-х років після Чорнобильської трагедії. Але на цих екологічних мітингах, як правило, народжувалися політичні ідеї. І на одному з таких мітингів була проголошена ідея створення Народного руху України. І всі ці події активно розповсюджувалися, особливо в західних областях. І ще раз хочу повторити, калушани були в авангарді цих подій. І саме ці громадські і політичні організації, які були відновлені, створені, новостворені, брали дуже активну участь в перших, можна сказати, демократичних виборах. Зокрема, хочу згадати про роль Товариства української мови «Просвіта», яке на той час уже діяло з 89-го року і брало активну участь у виборах, особливо до місцевих рад, до міської Калузької міської ради, районної ради, до Івано-Франківської обласної ради. І хочу нагадати, що до Калузької міської ради першого демократичного скликання було обрано більше як 100 депутатів. Чому більше як 100? Тому що кілька депутатів, які були обрані, потім були призначені на посади у виконавчих органах і втратили право бути депутатами. І йшло переобрання, дообрання. І в результаті того було більше як 100 осіб першого демократичного скликання. Хочу сказати, що депутатами першого демократичного скликання стало дуже багато просвітян. Можу сказати, наголосити і згадати, хоч би наших голів, депутатом першого демократичного скликання і головою комісії, тепер так званої гуманітарної, був наш почесний голова Іван Павліха. Депутатом першого скликання також був двічі голова Іван Ткачик. Була серед депутатів і наша голова пані Стефанівська. Хочу сказати, що членами
громадської організації Товариства української мови була дуже велика чисельність депутатів. Так. І практично, якщо пройти по списку, то майже половина депутатів першого скликання були членами Товариства української мови «Просвіта». І ви вирішили увіковічнити не тільки, напевне, тому, що просвітяни були у цій міській раді, але звичайно, за їхні справи. За їхні то справи. Що можете таке основне виділити, що прийняла ця як ми сказали міська на початку, так, скликання? Як ми сказали на початку, цього року мало виповнитися і виповнилося 30 років з часу першого засідання. З цього приводу зібралася ініціативна група із депутатів першого демократичного скликання ще на початку року, яка ініціювала ряд заходів для відзначення цієї події. Був розроблений план, узгоджений з органами місцевого самоврядування, з міським головою, і вони, цей план передбачав багато заходів. Одним із таким заходом, яких планувалося провести, той самий день, 2 квітня, планувалося проведення сесії Калузької міської ради, спільної сесії першого демократичного скликання і теперішнього скликання за участю депутатів інших скликань, для того, щоб відзначити цю дату. Карантин, як то кажуть, трохи нам перебив всі наші плани, і ми мусили пристосовуватися до тих умов, в яких ми зараз опинилися. Але помимо того, крім проведення сесії на відзначення цієї дати, було прийнято рішення, щоб ініціювати, якось увіковічнити цю подію. Оскільки перше засідання Ради відбувалося в Палаці культури «Мінерал», і там були прийняті всі важливі рішення, було прийнято рішення рекомендувати, звернутися до депутатів, до місцевої влади з пропозицією дати дозвіл і прийняти рішення про встановлення пам'ятних плит, на яких би було зафіксовано ця дата, що саме тут, в цьому приміщенні, 2 квітня 1990 року, відбулося перше засідання першого скликання Калузької міської ради, на якому був проголошений декрет про владу в місті, а також був обраний перший міський голова Роман Васильович Сушко. І, крім цього року виповнюється 70 років від дня народження Романа Васильовича Сушка. Такі дві дати зійшлися цього року. Пані Лесю, як виглядатиме пропам'ятна дошка? Де саме, ви вже сказали, що на Мінералі, але де саме, може, уточните? І в яку суму обійдеться цей проєкт міському бюджету? Спочатку була пропозиція, і вона отримала своє схвалення і підтримку, як і депутатів міської ради і представників виконавчої влади міста. Це, якщо ви пам'ятаєте, як розташований горельєф Чорновола біля на Палаці культури «Мінерал», то якщо дивитися на фасад, то буде ліворуч від вікна, поруч із Чорноволом на тій стіні. Іде відповідна підготовка фасаду, і, звичайно, що коли ми подавали проєкт на здобуття гранту, ми вже мали проєкт меморіальної дошки, барельєфу Романа Васильовича і представляли на розклад комісії. Автор проєкту – місцевий наш скульптор, відомий калушанин Ігор Симак. Так, ми тісно співпрацюємо з Ігорем Миколайовичем. Це вже не перший проєкт, який ми в співпраці з ним виконали. І дуже добре, що він особисто знайомий, працював багато років і вміє ухопити характерні риси тих людей, яких він виготовляв барельєфи. Ми мали попередню співпрацю. І з ним. В яку суму планується? Загальний кошторис, вартість проєкту – це 35 тисяч гривень. В цю суму входить виготовлення меморіальних плит, на яких буде розташований текст, що стосується першого засідання і що стосується постаті першого міського голови.
щодо меморіальної дошки та барельєфа міському голові Роману Сушку. Ви, напевне, зауважили, що у соціальних мережах неоднозначне ставлення якраз до цього питання. Пані Лесю, на публічних слуханнях, я пам'ятаю, ви сказали, що кошти з міського бюджету не будуть використані на барельєф, що це будуть кошти родини Романа Сушка. Так, я правильно зрозуміла? Правильно, я можу підтвердити це ваші свої слова, повторити ще раз. Бюджет 35 тисяч, який передбачений з міської ради на грантові кошти, будуть використані для підготовки всього меморіального комплексу, виготовлення гранітних меморіальних плит і підготовка, скажімо, всього комплексу. Так? А фінансування виготовлення барельєфу у бронзі, яке виготовляється на львівському підприємстві, бере на себе, скажімо, родичі, родина, дружина, друзі і інші благодійники, які готові взяти співучасть у фінансуванні цього проєкту. Я хочу сказати, що в мене моє ставлення до цих подій і до особи Романа Васильовича однозначне. У мене нема роздвоєння з цього приводу. І я віддаю собі, так би мовити, я розумію, що я роблю, і я розумію значення і як події, яка відбулася 30 років тому. Я знаю і поважаю все те, що зробив Роман Васильович, і можу сказати, що він був великим стратегом, і він бачив наперед, і рішення його завжди передували багато років наперед. Тобто він визначав основні напрямки діяльності і вмів визначити найбільш необхідні і найбільш потрібні на той час справи, які треба було вирішувати в місті. Дякую, пані Лесі, за відповідь. Другий громадський проєкт, який цьогоріч просвітяни реалізовуватимуть, присвячений 80-річчю з дня уродин нашого земляка, перекладача Анатолія Онишка. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, що саме передбачає цей проєкт і чого слід очікувати калушанам від реалізації його в цьому році. Так, так вийшло, що цього року ми підготували два проєкти, адже ми не могли оминути такі великі важливі дати, які відбуваються цього року. Друга дата – це 80-річчя від дня народження Анатолія Онишка. Перекладач Всесвіту. Так буде називатися видання, яке підготувала до друку Оксана Степанівна Тибишевська, член правління обласної організації «Просвіта», заступник голови Калуського міськрайонного об'єднання, депутат Івано-Франківської обласної ради. І варто сказати, що пані Оксана є також заслуженим вчителем України, членом Національної спілки письменників України, автор багатьох видань, критичних книжок. І треба сказати, що її книга в 2017 році в галузі критики була визнана кращою книгою року у Івано-Франківську на обріях слова. Тому хочу запевнити і підкреслити, що виданням цього збірника, можна так сказати, займається людина високого професійного рівня, яка в свою чергу підготувала дуже багато видань і власних книжок, і поезій, і проз до виходу. Що ж буде поміщено в нашому виданні? До видання увійдуть описи як перекладацьких праць Анатолія Онишка, адже ми знаємо, що він був таким місцевим поліглотом, але далеко не місцевого рівня перекладач. Його праці знають в Україні, і завдяки йому, завдяки його перекладам, появилося українською мовою багато творів, і поетичних творів в основному, зарубіжних письменників. Так, особливо його любимий Едгар По, Генрі Гейне і багато інших зарубіжних письменників, поетів. Також в збірнику буде чіткий аналіз його власної оригінальної поезії, яка побачила світ у двох виданнях його книжки «Замкнуте коло», яке, до речі, друге видання знову ж таки підготувала Оксана Тибишевська. Також сюди війдуть і листування, листи. Дуже цікаво. Його листування з відомими людьми, перекладачами, письменниками. І, звичайно, буде дуже багато фотографій.
фотографії, які зупинили миті його життєвого шляху і різних зустрічей і подій. Варто зазначити, що він є почесним громадянином міста Калуша. Калушани вшанували його пам'ять меморіальною дошкою, барельєфом на будинку, де він проживав. От, і я думаю, що для калушан постать Анатолія Онишка є значуща, і ми хочемо нагадати в рік його 80-річчя, нагадати про нього цим виданням. Я думаю, що до кінця цього року ми проведемо урочисту презентацію. Сподіваюся, що ми вийдемо з карантину і ми зможемо зібрати в аудиторію прихильників Анатолія Онишка і презентувати калушанам його твори, його листи. Він був дуже цікавою, неординарною особистістю. Тому я думаю, що все буде гаразд, і ми навіть так по умовах конкурсу передбачено, що до кінця року громадські організації повинні виконати ці проекти, використати кошти. Ще скажіть, будь ласка, де можна буде знайти цю книжку? Чи будуть в місцевих бібліотеках, чи розсилатимете у загальноукраїнські? Так, звичайно, ми постараємося якомога ширше передати її і в Спілку письменників України і обласного рівня, і республіканського рівня. І ми маємо досвід уже такої роботи, оскільки, хочу сказати, ще нагадати кілька проєктів, які вже виконала наша. Ну, я якраз хотіла запитати, так, що це не перші ваші проєкти, які перемагають у міському конкурсі громадських проєктів. І от якраз хотіла, щоб ви перелічили раніше, які вже вигравали, зреалізовані. Ділюся нашим досвідом набутий, який у нас є за попередні роки. От попереднього року ми виконали умови конкурсу і видали книжку «Світ за моїм вікном» пам'яті Михайла Коломийця, упорядник Оксана Тебешевська. І таким чином цього року буде схоже видання. Ми хочемо якось так, щоб вже було впізнане наші роботи. Схоже видання буде і Анатолія Онишка. А перший проєкт, який ми виконали громадською організацією, це був якраз меморіальна дошка з барельєфу Михайла Коломийця. І наступного року, у 2018 року, рік, коли ми відзначали 150-річчя Товариства просвіти, ми також відкрили меморіальну дошку почесному голові нашого товариства Павлісі, Івану Павлісі, на приміщення Калузького училища, де він працював багато років, вищого професійного училища. Це було у 2018 році. От, і вже, як я кажу, у 2019 році ми видали цю книжку. Вона є в наших бібліотеках, вона є в центральній бібліотеці і всіх інших бібліотеках, масових бібліотеках, а також у бібліотеках шкільних, в усіх закладах освіти в Калуші і, звичайно, у його друзів, прихильників, особистих бібліотеках, скажімо, домашніх. Я думаю, що ми таким чином зможемо і розповсюдити, і вона буде доступна, книжка, для бажаючих почитати, познайомитися із творчістю, і життєвим шляхом наших просвітян. Щиро дякую вам, пані Лесю, за те, що завітали до нас у студію і ознайомили наших глядачів з проєктами, які коштом міського бюджету будуть зреалізовані в цьому році калузькими просвітянами. Дякую вам успіху за запрошення. Вам у цьому. А вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що ви були з нами. На все добре, до зустрічі.